Слово Veritas на ранок суботи 15-го тижня звичайного періоду. Сьогоднішньому євангельському уривку Ісус, цитуючи старозавітнього пророка Ісаю, відкриває нам три важливі моменти, пов'язані із своєю спасительною місією. По-перше, Він є вибраний і улюблений слуга Отця. І, власне, в цьому значенні ми можемо сказати, що немає спасіння і можливості прийти до Бога, як тільки через Нього. По-друге, наш Господь є той, на кого поклали Дух Божий, що безумовно у світлі подій Старого Завіту посилає нас на царську роль Ісуса, якому передана вся влада, як на небі, так і на землі, якому поклониться кожне створіння. По-третє, Ісус є тим, хто вчинить правосуддя, тобто кожному віддасть за його ділами і приведе душі вибраних до вічного життя. Нехай ці три аспекти відкупительної місії нашого Господа допоможуть нам краще зрозуміти Його святу роль в нашому житті.